Ми за 3 доби інформували і населення, і владу, і попереджали, що паводок буде досить великий. Концентрували увагу на тих аварійних місцях. Знову велика вода на Закарпатті. Десятки сюжетів, звернень, коментарів, прохань, благання звернути увагу на Закарпаття, на зруйновані дамби, загрозу підтоплень. Кілька років протипаводкова програма ТИСА на державному рівні не фінансується. Майже 3 роки ця програма, вона не фінансується. І ще раз цей паводок показав, що цю системну роботу потрібно проводити. Не під ура ліквідація наслідків, появились кошти, і потім через 1-2 роки вони зникли і знову нічого не робив. Потребується в межах можливості державного бюджету системно проводити цю роботу. Черговий паводок, чергова іронія природи та людської самонадіяності. Середина грудня 2017-го стала катастрофою для області. Сама критична ситуація була, звичайно, в басейні ріки Боржави, а це по районам, це Іршавський, Виноградівський район. За останні 2 дні випала майже місячна норма опадів. З 9 грудня і по сьогодні були сформовані 3 піки паводка, і кожен з них був вищим за попередній. В низовині паводкові хвилі об'єднались, як результат – черговий історичний паводок. Це Іршавський, Виноградівський і Берівський район. От на цей момент до історичного паводка ще йде підйом, в шаланках не вистачає 10 сантиметрів. І ми думаємо, що це досягнеться. Ріка Латориця так само досягла максимуму. По ріки Латориці теж 3 піка в створі Мукачево пройшло, і 1 протяжний паводок проходить по ріці Латориці у створі Чопа. Сьогодні, от зараз, на цей момент, до історичного максимуму не вистачає 23 сантиметри. Паводок проходить і по Тисі, він менший, каже Володимир Чіпак. Найкритичніший стан прогнозують на Боржаві та Латориці вже в найближчі дні та години. Наразі контактують з колегами зі Словаччини та Угорщини, аби понизити рівень води в річках. Поки дамби витримують, однак навантаження на них колосальне. В найближчі 3-4 доби буде така морозна нормальна погода. Це буде сприяти нам у тому, щоб понизитися. Зараз на сьогодні в всіх верхів'ях рівні води від 70 до 1,5 метра упали. Сходи з полів вода і там, де розлилась, де були підтоплення, це Заріччя, Сільце, Великі Кам'яти. В області підтоплено кількасот будинків, десятки гектарів родючої землі. Було підтоплено 221 житловий будинок, 984 дворогосподарства. Наразі, кажуть рятувальники, ситуація стабільна. Щодо руху по автошляхам краю, то зараз вже можна проїхати по всім ділянкам доріг, окрім траси Мукачево-Рогатин-Львів. Там обмежений рух між населеними пунктами Сільце та Вільхівка. У басейновому управлінні річки Тиса серед причин історичного паводку 2017 називають не тільки стихію та катаклізми, це відсутність захисних споруд, хронічне нефінансування протипаводкової програми. Проблема ще й в тому, що заплавні землі біля дамб роздані в приватну власність, що значно ускладнює роботу із ведення захисних конструкцій. Ще одна причина, яка вилилася підтопленнями, не прочищені зливові канави, каналізація не працює і найменші потічки приводять до ось таких наслідків. Наразі в області тривають ліквідаційні роботи.